Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов и приветствую всех зрителей нашего телеканала. Вы можете присоединиться к нашему эфиру, позвонив нам по телефонам, которые вы сейчас увидите на своих экранах. Кроме этого, вы можете подписаться на наш YouTube-канал, на котором мы вещаем, поставить лайк. А если уже подписаны, то поделитесь нашим эфиром в своих соцсетях, чтобы нас могло увидеть как можно большее количество людей. Ну и если есть такая возможность, поддержите нас на нашем Патреоне. А мы начинаем говорить о 106-м дне широкомасштабного вторжения России в Украину, о полномасштабной агрессии, которую развязала эта страна. Я представляю гостя этого часа. Это Виктор Шлінчак, основатель и глава правления Института международной политики. Здравствуйте, Виктор. Добрий вечір. Тільки не міжнародної, а світової. Але то немає різниці. Ну, добре, світової політики. Давайте начнем с новости этого часа. Террористы из временно оккупированных территорий Донбасса, Донецкой области, точнее, приговорили к смерти 3 иностранных бойцов, которые защищали Украину. Так называемый Верховный суд ДНР приговорил их к смерти. Это первый такой приговор, который вынесли оккупанты. Речь идет о британцах, 2 британцах: Эйдена Эйслина, Шона Пиннера и 1 марокканца Саадуна Брагима. Их обвинили в действиях, направленных на захват власти и свержение конституционного строя ДНР. Понятно, что сам приговор и сам даже процесс — это нарушение международного права. В Лондоне уже заявили, что будут работать с украинским правительством для того, чтобы освободить граждан Британии. Но вот это такой опасный прецедент, потому что мы знаем, что освобожденные, скажем так, вышедшие из Азовстали наши бойцы, в том числе из батальона Азов, тоже находятся в руках сейчас террористов из так называемого ДНР. Как это может отразиться на их судьбе? Перше, ми точно розуміли, що росіяни зроблять із судів над азовцями показове таке чистилище. Вони хочуть це інформаційну цю картинку використати виключно для того, щоб своїх співгромадян переконати в тому, що тут дійсно воюють неонацисти, що тут живуть бандерівці, і відповідно, я думаю, що ці суди будуть відбуватися в подібному ж ключі. Друге, неспроста вони почали із такого показового суду над людьми, які мають іноземне громадянство. Тобто це свідома історія, вони хочуть таким чином підтвердити той міф, про який вони завжди казали, що на Азовсталі керівництво всією спецоперацією відбувалося за керівництва іноземних, вони тоді так називали, іноземних інструкторів, що там були так звані люди, які представляють країни НАТО. І, відповідно, вони зараз цю всю інформаційну картинку використовують виключно для свого внутрішнього користування, для своїх співгромадян. Але є ще й третій момент. Вони дійсно збираються показати всьому світові, що Росія готова йти на смертну кару. Ви знаєте, що це насправді досить таке чутливе питання в усьому світі. І я думаю, що це якраз втягування світової спільноти в черговий діалог з Росією. Що зараз Росія дуже потребує? То вона хоче втягнути в діалог. То есть это такой повод для шантажа? Звичайно. Какие могут быть ставки? Что может требовать Россия в обмен на помилование иностранцев?
Я думаю, що тут може бути кілька вимірів, знову ж таки. Питання в тому, що ви зверніть увагу, коли говорилося про захоплення бійців Азову, постійно підвищувались цифри тих військовополонених, які опинилися в руках Росії. Для чого це було зроблено? Для того, щоб потім виміняти цей обмінний фонд на тих, хто перебувають у полоні в Україні. Друге, це робилося для того, щоб показати масштаб цієї спецоперації і масштаб тих людей, які захищали Азовсталь, для того, щоб показати, чому це не відбувалося так швидко, чому це відбувалося з такими великими жертвами для Російської Федерації. Тобто тут це грало теж. І третій момент, я дійсно вважаю, що обмін, там, умовно кажучи, представників іноземного легіону чи представників іноземних держав, які приїжджали сюди, і ми це, до речі, не приховували, що тут воюють, в тому числі на боці України, люди з іншими паспортами. Я думаю, що це буде дійсно, як ви сказали, це буде шантаж тих країн, оскільки для багатьох країн життя кожного громадянина воно буде вимагати якихось політичних, як мінімум, переговорів. А це означає, що Росія буде затягувати в переговори всі країни, представники яких вона там полонила за цей час. Ну вот реакция Лондона уже известна. Они будут вести переговоры с украинским правительством. Они, естественно, не признают эти так называемые республики и не собираются с ними торговаться. Но вот насколько такой эффективный этот метод может быть? Справа в тому, що Росія дійсно відмовилась від смертної кари. Через те вони зараз якраз от їхні оці проксі-республіки, так звані ДНР, ЛНР, беруть на себе зобов'язання, щоб таким чином підвищувати ставки щодо життя цих людей, яких вони полонили. Ну, кроме того, что это может быть торг по поводу обмена пленными, и тут вот хочется понять сопоставление количества пленных. Допустим, российская пропаганда заявляла о 6 тысячах наших пленных у них. У нас эту информацию не подтверждают, вроде официально. И некоторые называют, что это в общем вместе с гражданскими. Сколько пленных российских находится у нас, и как этот процесс можно организовать, и нужно ли его организовывать, обмена? Я не знаю дійсно точних цифр. Я пам'ятаю, що росіяни озвучували після Азовсталі 2000 військовослужбовців, ну близько 2000 військовослужбовців, які вони нібито взяли в полон. Я не бачив підтвердження з українського боку, підтвердження там 6 тисяч, так само, як і ви. Я думаю, що вони можуть насправді поповнювати цей обмінний, так званий обмінний фонд кожного дня. Вони можуть дійсно брати в заручники навіть тих людей, яких вони вивезли на територію Російської Федерації. Зараз ми взагалі не розуміємо, де перебуває дуже багато людей. І це мова йде взагалі про мільйони людей. Денисова, уповноважена з прав людини, на той момент оголошувала про те, що майже 1 мільйон дітей вивезли в невідомому напрямку. Ну, я думаю, що цифра трошки завищена, але тим не менше, я думаю, що йде про сотні тисяч дітей, там неповнолітніх, які також вивезені в невідомому напрямку. Де-факто ці люди також можуть бути тим предметом якихось перемовин, якщо вони будуть, звичайно. Як на мене, дійсно, Україна повинна вести переговори про обмін полоненими. Власне, я думав, що
Те, що відбувалося в Стамбулі, то це якраз і була площадка для того, щоб проводити такі переговори. Да, мы сейчас про переговоры, о которых говорили, о которых намекали в Анкаре во время переговоров министров иностранных дел Турции и России. Да, мы сейчас обязательно это обсудим. Еще один момент по вот этому ситуацию, связанным с переговором. Точнее, связанным с возможным шантажом, который будет использовать Россия. Кроме обмена, это же может быть, можно предположить, что это может быть еще и давление на европейские страны, чтобы как-то их демотивировать в оказании нам помощи, поддержки оружия. Есть ли какие-то прецеденты в истории, когда вот подобного рода переговоры были и чем они заканчивались? Известно ли вам что-нибудь об этом? Я, якщо чесно, це питання не досліджував. Треба подивитися, поки що не готовий вам на нього відповісти. Тогда давайте перейдем к Анкаре. И да, там прозвучали противоречивые, как на мой взгляд, заявления со стороны агрессора о том, что Украина сама отказалась от переговоров, она не хочет и не о чем разговаривать, и встречаться двум президентам пока нет смысла. В то же время министр иностранных дел Турции Чавушоглу заявил, что есть какие-то позитивные моменты, есть как бы основания говорить о том, что эти переговоры будут. Наша позиция, хотя там и не была представлена, но потом была озвучена и министром иностранных дел, и президентом, если я не ошибаюсь, о том, что нужно в первую очередь вывести войска России с территории Украины, а потом переговариваться. Вот на этом фоне какие переговоры возможны и о чем? І возможны ли они? Я вважаю, що Туреччина дійсно зацікавлена в тому, щоб відбулися на її території переговори, принаймні, щоб вона була однією із сторін переговорного процесу. Це дуже потрібно турецькій владі, враховуючи те, що зараз відбувається така криза влади, і ми бачимо там економічні деякі негаразди в Туреччині. Тобто, де-факто, Ердоган хоче підвищити свою політичну вагу за рахунок, в тому числі, українського питання. Але це не означає, що Україна готова от прямо зараз вв'язатися в будь-які переговори з Росією. Я вважаю, що дійсно зараз дуже багато залежить від того, чим закінчиться протистояння якраз в Луганській і в Донецькій областях. Від цього дуже багато залежить. І, власне, про це заявляли і речники Офісу президента, що вони зараз не готові навіть формально оголошувати про початок якихось переговорів, доки не завершена оця фаза, гостра фаза протистояння. Еще один международный аспект – это статус кандидата на вступление в ЕС. Президиум Европарламента призвал страны-участницы Евросоюзу утвердить решение о предоставлении Украине статуса кандидата на вступление в ЕС на саммите, который должен произойти в Брюсселе 23-24 июня. Какой расклад сил сейчас в этом в этой комиссии, которая будет утверждать это решение? И есть ли у нас гарантия стать кандидатом? 17 червня якраз відбудеться засідання Єврокомісії напередодні саміту, і я на 99% переконаний, що буде рекомендація якраз застосувати до України оце поняття кандидата в члени Європейського Союзу. Я бачу, що зараз включилися так активно наші друзі. В першу чергу, звичайно, Польща. Президент Польщі Дуда зараз об'їжджає деякі країни, які мають таку хитку позицію, які хитаються не зовсім зрозуміло, що вони там хочуть виторгувати в цей час
З іншої сторони, я бачу, що країни Балтії теж включилися в цю нашу підтримку. І тому я думаю, що Єврокомісія якраз підтримає це рішення. І на саміт 24 числа вийдуть якраз з тим, щоб рішення було ухвалено. Тобто Україна може стати дійсно кандидатом в члени Європейського Союзу. Єдине, що треба зразу казати вашим глядачам і говорити про це дуже чітко, що це не означає, що вже завтра Україна стане членом Європейського Союзу. На це потрібно будуть роки, а може навіть і десятиліття потрібне буде для того, щоб Україна відповідала всім тим критеріям, які записані в Копенгагенським критеріям, згідно яких там Україна повинна дуже багато ще зробити своєї домашньої роботи. Це стосується і судової реформи, відповідно, і навіть там питань свободи слова і інших питань демократизації і відповідності українського законодавства до норм Європейського Союзу. Тобто там ще дуже багато роботи, які ми повинні, в принципі, виконати. Але цей етап, він дуже важливий, тому що кандидатство в ЄС це означає, що ми тепер розуміємо точно, за що наші хлопці на передовій воюють. Тобто вони воюють за європейське майбутнє України. Вони воюють за зрозумілу перспективу. І вони точно не воюють за те, щоб повернутися туди, куди нас штовхає країна-агресор. Ну, да, это все безусловно. И можно, наверное, также сказать, что это скорее для Европы символический будет шаг, фактически ни к чему их не обязывающий. Звичайно. Тобто всі країни проходять, є бюрократична, досить таки бюрократична процедура, всі країни її проходять. Питання в тому, що як ми швидко можемо пройти цю бюрократичну процедуру, але першим шляхом до початку проведення цієї бюрократичної процедури має бути набуття якраз кандидатства в члени Європейського Союзу. Так проходили дуже багато країн. Ну, некоторые тоже сейчас имеют статус, и перспективы вступления в ЕС очень отдаленные у некоторых стран. И при этом, несмотря на то, что это вот очень символично и очень важно, есть 7 стран, которые предлагают нам другой формат. Об этом сегодня заявила вице-премьер-министр Украины по евроинтеграции Ольга Стефанишина. А 3 страны, она их не стала называть, ну, чтобы не акцентировать на них внимание и не усугублять ситуацию, против. Вот тогда спрашивается, почему они против? Ви знаєте, є все-таки всередині Європейського Союзу ті країни, на яких дуже розраховує Російська Федерація. Це країни, які де-факто протягом багатьох років вибудовували свої особисті якісь, а інколи дуже зрозумілі фінансові відносини з Росією. Для багатьох із цих країн дуже важлива підтримка зв'язків із Російською Федерацією. Кому в силу там історичних якихось паралелей, комусь тому, що це так зараз вигідно, аби втримати свою політичну владу. Тобто абсолютно різні мотивації. Ну, ми говоримо, зрозуміло, що в першу чергу є такий красномовний приклад – це приклад Угорщини, яка де-факто ми думали, що вона розпрощається із такими різкими заявами після парламентських виборів і після чергового обрання прем'єр-міністром Орбана. Але ні, вони продовжують це робити і, знаєте, не дуже хочеться тут проводити паралелі Другої світової війни, але ми прекрасно пам'ятаємо, на чиїй стороні грала Угорщина у Другій світовій війні. От приблизно ту саму історію зараз ми маємо і тут.
Для Росії зараз дуже важливо насправді порушити оцю єдність, яка існує в Європейському Союзі. Вони зараз кинули максимально велику кількість ресурсів для того і задіяли свої там приховані так звані консерви, які завжди були створені для того, щоб розхитати цю єдність в Європейському Союзі. І, на жаль, деякі речі у росіян вдаються. От на прикладі Угорщини я пояснив, як це. Ну, наверное, действительно сравнивать, вернее, напоминать венграм, что когда-то их страна была на стороне фашистской Германии, не очень в данном случае имеет смысл, потому что не одна Венгрия была на стороне Германии, но позиции у стран разные. Тут, наверное, корректнее было бы сравнить, вот как я уже слышал такую аналитику, лидеров Венгрии, Орбана, премьер-министра, и Путина. Очень похожие по авторитарному стилю правления и по попытках менять законодательство, подстраивать под свои интересы. И, может быть, просто их какая-то схожесть их и приближает друг к другу, скажем так. До речі, є ще інший жарт, що давайте поміняємо в Європейському Союзі і НАТО місцями Україну і Угорщину. Це теж така гуляє такий жарт, і він під собою має абсолютно підстави, тому що дійсно до Угорщини останнім часом дуже багато питань. Ну да, если она хочет российский газ, не хочет санкций, вот, пожалуйста, мы можем занять ее место в Евросоюзе. А она пускай будет каким-нибудь российским анклавом, например. Значит ли, что вот такая ситуация, связанная с такими сложностями получения нами статуса кандидата в члена ЕС, отдаляет нас от перспективи стати членом НАТО? Абсолютно ні. Тому що на 90% фактично та політична частина, яка стосується Європейського Союзу, вона пересікається із політичною частиною НАТО в документах НАТО. Тобто, якщо ми виконуємо ті копенгагенські вимоги, які прописані дуже чіткі, ми автоматично виконуємо і вимоги щодо можливого членства в НАТО. Єдине, що я думаю, шлях до НАТО в нас може у разі перемоги нашої набагато скоротитися, ніж це видавалося ще там 2 чи 3, чи навіть 10 років тому. Якщо ми перемагаємо, я думаю, що НАТО може переглянути дуже багато речей, включаючи те, що вони зрозуміють, що Україна їм так само необхідна, як форпост захисту демократії, як казав Байден, від авторитаризму. І вона може якраз цю функцію виконувати на відміну. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру. Спасибо вам большое. Виктор Шлинчак, основатель и глава правления Института световой политики, был с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. И я по традиции напоминаю про наш YouTube. Вы на него можете подписаться. А если уже подписаны, ставить лайки и делиться нашей трансляцией в своих социальных сетях, чтобы как можно большее количество людей смогли нас увидеть. И если есть такая возможность, поддержать нас на нашем Patreon. А я представляю нашего следующего гостя. Это Алексей Гетьман, военный эксперт, участник АТО. Он сейчас с нами появится на связи. И пока он готовится к эфиру, расскажу как раз несколько новостей, связанных с событиями на фронте. Вот, например, британская разведка утверждает, что за последние 48 часов Россия активизировала свои усилия для того, чтобы продвинуться на юге от Изюма. Это данные из разведывательного обзора Министерства обороны Британии. Алексей уже с нами на связи. Алексей, здравствуйте. Доброго дня.
А, Как вы можете охарактеризовать сегодня ситуацию на фронте? Что сейчас происходит? Ну, зараз основні бої проводяться, це Сєвєродонецьк, за Попасною Камишеваха, спроба атакувати Лисичанськ, тобто той самий Сєвєродонецьк з півдня, і бої навколо Ізюму, щоб вийти на Слов'янськ, щоб вийти на Солідар, щоб врешті-решт вийти на цю трасу, яка з'єднує ці міста, щоб оточити наші війська поблизу Сєвєродонецька та Лисичанська та навколо на півдні від Ізюму. Тобто проводяться там інтенсивні бойові дії, ворог застосовує крупнокаліберну артилерію, літаки, гелікоптери. Ну, якщо ближче знаходяться, то це міни. Йдуть важкі бої. Ну, очень похожая информация такого рода каждый день. То есть ситуация там, ну, со стороны выглядит, как будто бы она мало меняется. Но я понимаю, что если там находиться внутри, то это очень, наверное, динамичные, очень агрессивные бои. Вот если есть ли у вас какая-то информация о том, как изменяется обстановка вот непосредственно на месте боев? Дивіться, ну, є два основних напрямки. Це, по-перше, Сєвєродонецьк, по-друге, це район Ізюму. Що стосується Сєвєродонецьку, то там проходять вуличні бої, наші тримають промзону. Ці дії наших Збройних сил, я вважаю, що вони були зроблені не випадково, тому що вони застосовують звичайну тактику, вони починають масований артилерійський обстріл, після цього йдуть вже безпосередньо в наземну операцію. Це танки та піхота. В цих наземних операціях ми маємо певну перевагу, тому що ми краще вміємо стріляти зі стрілкової зброї та краще розуміємось на тактику таких боїв. Вони в цьому програють. Тому вони відходять і починають знову масований артилерійський обстріл. Якщо ці бої проводити на теренах якогось міста, наприклад, Сєвєродонецька, то там застосувати таку кількість артилерії, як вони застосовують в полях, неможливо. Тому там відбуваються переважно стрілкові бої, в яких ми маємо певну перевагу. Тому мені здається, що це моя особиста думка, що це було навмисне прийняте рішення допустити їх до Сєвєродонецьку, щоб вони зайшли в частину місця, і там їм зробити справжнє пекло, знищуючи живу силу та техніку. Що стосується напрямку біля Ізюму, в них є завдання захопити трасу, яка йде від Сєвєродонецьку з півночі до Солідара і до Слов'янська. Ну і, звісно, Бахмута. Ці місця є ключовими місцями для нашої оборони на Сході, тому вони прагнуть захопити саме ці місця і ці дороги, які їх з'єднують. Так само дорога від Комишевахи до Лисичанська, там є такі Т-образне перехрестя, якщо рухатись з Комишевахи, яку вони вже захопили, на жаль, мимо Золоте та мимо Гірське, ми доїжджаємо до такого великого Т-образного перехрестя, де йде пряма дорога на Лисичанськ. Вони мають намір дістатись до цієї розвілки, і з цього боку, це вже південь, Сєвєродонецька до Лисичанська, атакувати. Тому тоді вони будуть в змозі оточити певну кількість наших військ. Так само це невелике кільце. Більш велике кільце – це оточення вже через Бахмут, через Солідар, через Ізюм, більш велику кількість наших військ. Але наскільки мені відомо, просуваються вони, хоч і просуваються, на жаль, але дуже повільно, і шансів зробити це таке подвійне кільце в них, це мало ймовірно. Але з іншого боку, треба все ж таки сказати, що вони, хоч і потрошечки, але вони постійно просуваються вперед. Ми ведемо дуже важкі бої, в нас є, на жаль, втрати, але ми займаємося так званою активною обороною, ми маневруємо, ми не знаходимося постійно в одному і тому ж місці, щоб не потрапляти під масований артилерійський обстріл. Ми маневруємо, ми даємо контрнаступи, ми даємо відсіч, але, правильно ви кажете, нічого не змінилося за ці декілька днів, але там відбуваються справжні важкі бої, переважно артилерійські, і коли вони вже бачать, що вони обстріляли район, починаються стрілкові бої. Вони натикаються на опір, відступають, і в такому режимі відбувається вже, принаймні, декілька тижнів така ситуація.
Тому сказати, чим вона закінчиться, вони зараз зібрали, і наскільки нам всім відомо, з району Херсона, вони там починаються вже кишкові хвороби. Вони намагаються ці місця на півдні України закрити на карантин. Вони забрали ще 20 батальйонів тактичних груп в районі Ізюма, ну, в напрямку Ізюм, Сєвєродонецьк, в цих місцях. Це приблизно 20 тисяч людей, бо одна батальйонна тактична група нараховує від 800 до 1000 людей. Ну і плюс до того кожна батальйонна тактична група нараховує приблизно 50 танків, не рахуючи іншу важку техніку, інші гармати. Тобто це доволі потужне угрупування, яке, і я думаю, що вони будуть намагатися все ж таки вийти на Слов'янськ та Бахмут, на Бахмут та Слов'янськ, на Солідар і на північ до Лисичанська. Це їхнє тактичне завдання. Як вони його виконують, я сподіваюся, що наші Збройні Сили це розуміють, це не є таємниця, їхні наміри. І як робити відсіч, ми знаємо, і поки що ми більш-менш нормально з цим впораємося, але, на жаль, ще раз підкреслю, ми теж несемо втрати. І вже такі не дуже маленькі. Сегодня министр обороны Украины Алексей Резников озвучил эти данные. 100 человек в день погибает и 500 получают ранения. Я так понимаю, еще озвучивался такой запасной вариант. Если совсем будет тяжело, да, то наши войска могут отойти в Лисичанск, где займут более выгодную позицию, потому что этот город находится на высоте и на берегу Северского Донца, и где мы сможем эффективнее организовать оборону. От це перехрестя Т-образне. Це початок дороги на Лисичанськ, це за Золотим і за Гірським від Камишевахи. Саме постійно, коли рухаєшся по цій дорогі до Лисичанська, ти піднімаєшся постійно вгору. Дійсно, якщо ми займемо там позиції, там були певні блокпости. До речі, на цьому перехресті був в мене колись блокпост, я їм керував колись. Я ці міста дуже добре знаю. Я знаю, чому, наприклад, вони повільно просуваються від Комишевахи до Золотого, до Гірського. Ну, коли ми дивимося на мапу, ми бачимо тільки те, що намальовано. Навіть якщо людина розбирається в мапі і вміє її читати, то він же не знає, які безпосередньо там є деталі. Ну, наприклад, дуже цікава деталь від Комишевахи до Золотого, там велике сміттєзвалище. Тому проходити це сміттєзвалище російським військам, ну, принаймні важко, тому що там, ну, вказано, що твориться. Тому вони призупинилися на виході з Комишевахи і повільно просуваються до Золотого та Гірського, бо там у цьому напрямку, до цього перехрестя, до дороги, яка веде на Лисичанськ, тільки одна дорога. Все інше там захащене сміттям. Тому, і повірте на слово, ми там дуже багато поставили розтяжок і мін і прочого, що їм буде заважати пересуватися. Ніхто не розміновував, як в інших місцях команди не було, і там, ну, дуже важко їм просуватися. І я з вами повністю погоджуюсь, якщо є таке рішення Генерального штабу, бо Збройними силами і діями керує Генеральний штаб, а не міністр оборони, тому що у нього трошечки інші функції, де хай, дай Боже, він їх буде нормально виконувати. Якщо ми відійдемо на декілька кілометрів, на 5-7 кілометрів по цій дорозі до Лисичанська і займемо там оборону, ми будемо мати повну тактичну перевагу. Вони далі не просунуться. Ну, це природні такі наші. Це буде природа, нам буде допомагати в цьому. Стояти просто в полі, ну, важче, ніж стояти на пагорбі. Це ж відоме правило ведення, ну, тактика бою наземного. Сегодня пришла еще информация о том, что россияне активизировали свои силы на запорожском направлении, где до сих пор было определенное затишье. Вот какая угроза там существует? Пряма угроза. Дивіться, справа в тому, що в нас дуже довга лінія фронту. В них не так багато військ, Російська Федерація, принаймні ті, що задіяні зараз в нашій війні. Тому атакувати одразу по всім напрямкам і досягати успіху вони не в змозі. Я думаю, що початок війни, коли вони атакували по всій лінії зіткнення, це була по великому рахунку розвідка бою. Вони хотіли подивитися, де ми даємо гідну відсіч, а де ми маємо
деякі проблеми, і тому їм там проще атакувати. Тому вони подивилися, що там, наприклад, під Києвом, там на півночі їм нічого, як то кажуть, не світить, тому вони зосередились на ударах зі Сходу. Зараз їхні дії з приводу Запоріжжя, з приводу інших міст, де вони можуть активізуватися, це може бути відвлікаючий маневр, тому що та кількість Збройних сил Російської Федерації, яка зосереджена на східних напрямках, Ізюм, Сєвєродонецьк, плюс виведених з півдня 20 батальйонів тактичних груп, вони дозволяють зробити ударну групировку, яка зможе нанести потужний удар. Я думаю, що ми його відіб'ємо, але це буде дійсно потужна атака. Атакувати одразу по 2-3 напрямках, у них просто стільки нема батальйонів тактичних груп. Тому казати про те, що там може бути якась загроза, ну це... Я не впевнений в цьому. Я ж не знаю, в мене друзів в їхньому генеральному штабу немає, які б мені щось розказали. Але мені здається, з точки зору військового, це, скоріш за все, просто вони відлікають увагу від зосередження на Ізюмському та Сєвєродонецькому напрямку. Це моя особиста думка, я ні на чого не можу послатися. Це просто я дивлюсь на мапу і мені здається, що не можна невеличкою кількістю в одному місті атакувати, а в іншому в 5-7 разів більше збирати групу і там не атакувати. Це нелогічно, тому мені здається, що атака буде все ж таки Ізюм та Сєвєродонецьк. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру. Алексей Гетман, военный эксперт и участник АТО, был с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. Я по традиции напоминаю о нашем YouTube-канале. Вы можете на него подписаться. Если уже подписались, ставьте лайки, делитесь нашей трансляцией и по возможности поддержите нас на нашем Patreon. А я представляю нашего следующего гостя. Это международный обозреватель, эксперт с масс-медийных коммуникаций Тарас Семенюк. И пока с ним сейчас налаживается связь, сегодняшние новости с фронта. Польша отправила Украине больше 240 танков и 100 единиц бронетехники. Это все в рамках помощи для борьбы с российским вторжением. Об этом заявил президент Польши Анджей Дуда в интервью немецкому изданию Bild. Польша отправила нам помощь на общую сумму $2 миллиарда, сообщил Анджей Дуда. А Соединенные Штаты отправили очередную партию гаубиц М777. Это в рамках общего пакета помощи Украины для борьбы с российским вторжением. А министр обороны Украины Алексей Резников сегодня сообщил о том, какие потери несем мы на фронте, несут наши воины, наши вооруженные силы. По его данным, каждый день в ожесточенных боях гибнет около 100 человек наших военных, и 500 получают ранения. Кроме этого, он еще и озвучил о том, какое оружие нам необходимо для того, чтобы мы могли не только обороняться, но и наступать. И среди этого списка и боевые самолеты, и средства противовоздушной обороны. По словам министра, нам необходимо значительное количество РСЗО, это реактивных систем для того, чтобы начать активное наступление. Реактивные системы залпового огня образца НАТО нам необходимы. Их нам уже начали поставлять. Вот это информация из открытых источников. Их нам поставляют Соединенные Штаты Америки и Британия. Там есть два типа. Одни на гусеничном ходу, другие на колесном. И эти системы современные. Они имеют возможность поражать цели как на расстоянии до 80 километров, так и использовать тактические снаряды, которые могут поражать цели на расстоянии 300 километров. Правда, вот с этими снарядами пока есть вопросы, потому что есть обеспокоенность, в том числе, которую озвучивали Соединенные Штаты, о том, что Украина может использовать эти снаряды для того, чтобы поражать цели на территории России, а это могло бы привести к эскалации конфликта, втянуть в войну и европейские страны.
И якобы эти снаряды нам поставлять не будут. Правда, потом прозвучали несколько других сообщений, в том числе и посол Украины в Киеве, посол Соединенных Штатов в Киеве говорила, что Украина сама вправе принимать решения, какие цели поражать при помощи этих реактивных систем залпового огня. А с нами на связи уже Тарас Загородний, политолог. Ой, прошу прощения, Тарас Семенюк, международный обозреватель, эксперт с масс-медийных коммуникаций. Здравствуйте, Тарас. Добрый день. Добрый день. Вот я начал тему необходимого нам оружия. Вот как вы оцениваете перспективы, собственно, поставок, массовых поставок тяжелого вооружения для того, чтобы мы могли начать не только обороняться, но и наступать? Разные сроки называют, что ленд-лиз заработает к концу июня. Но вот в каком масштабе он заработает? И действительно ли эта дата точна? Вот ваше мнение по этому поводу? В цьому випадку чудно можу оперувати тими фактами, інформацією, яку озвучує влада, тому що, і, скажімо, військові експерти, мова йде про те, що ленд-ліз вже працює, тобто поставки йдуть. Навіть, скажімо, всім відомі хімерси, так, системи залпового вогню, вони вже завантажені, пливуть кораблями. Тобто поставки йдуть, і, очевидно, ми хочемо більшої динаміки, більшої швидкості цих поставок, але не від нас це залежить. Не тільки Сполучені Штати, але й різні країни Європейського Союзу теж долучаються до цього процесу, до озброєння. І коли настане ось ця перевага, такий, знаєте, переломний момент, коли ми зможемо зрівнятись фактично з кількістю зброї, яка є у нас, яка є в Росії, як кажуть експерти, це десь місяць часу, думаю, десь так, можливо, 2. Так, і після цього можна буде говорити власне про плани контрнаступу, так. Зараз я перебуваю в Миколаєві, зокрема, спілкувався тут з військовими, і, очевидно, вони кажуть, мова йде про контрнаступальні дії на Миколаївщині. Тобто, фактично, ворога відтісняють з області, він відходить. Зокрема, в селі Баштанка, де я сьогодні перебував, очевидно, там місцеві жителі, місцева тероборона розказують, що фактично зупинили ворога на підступах до міста і вдалося їм відтіснити їх, і фактично ворог відійшов від раніше зайнятих позицій. Тобто триває тут власне контрнаступ, така, скажімо, контрнаступальна дія Збройних сил України, і, очевидно, не без західної зброї, яку мають. Навіть губернатор Кім говорив в інтерв'ю Reuters, що завдяки власне західним поставкам, які ми маємо сьогодні, ленд-ліз, чи це не ленд-ліз, ми маємо змогу говорити про контрнаступальні дії і звільнення територій, які раніше займали росіяни. Зараз основна на півдні, очевидно, це буде акцент на звільненні Херсону. Фактично вже 20 кілометрів десь біля Херсону наші Збройні сили зафіксувались. Як стало відомо мені теж з розмов, що частину військових росіяни відвели і переводять на Донбас, адже там дуже складна ситуація в них, наші їх громлять. Це може бути можливістю теж і для наших військових продовжувати контрнаступальні дії саме в напрямку Херсона. Загалом хвилює інше, що в Європі не все так, не кожна країна Європейського Союзу долучається активно до того, щоб допомагати нам зі зброєю. Все ж таки є політики, є, скажімо, клас певний політичний, який виступає на захист, на захист ідеї швидких мирних переговорів і фіксації позицій, які зараз знаходяться. Це абсолютно проросійська риторика, яка покликана для того, щоб підвести так звану риску, підвести певну лінію під тим, що відбувається. Ну і, звісно, зафіксуватись на окупованих територіях. Ми це бачимо з висловлю, з такого, бачите, маятника, який є у Франції, в Німеччині, в Італії особливо.
Це вже питання, скажімо, нашої спільної десь боротьби на дипломатичному фронті, адже Росія включила свої лобійські потуги і намагається десь все це робиться для того, щоб загальмувати поставки зброї до України нашим солдатам. І звідси починаються всі ці, знаєте, такі міфи, історії про те, що українці будуть використовувати зброю далі, скажімо, на території Російської Федерації. Загалом триває непроста дискусія, але Збройні Сили України роблять свою місію, так, звільнюють території. Я це сам, перебуваючи тут недалеко від фронту, сам бачу, відчуваю. Тому хочеться, як кажуть військові, очевидно, дайте нам більше зброї, і ми дуже швидко розправимось. Тому що ця зброя, яка приходить по ленд-лізу, яка приходить від наших західних партнерів, вона є модернізована. Це є модерна зброя, не найсучасніша, але на порядок вище, ніж російська і радянська зброя. Тому, я думаю, перевага в кількісній володінні зброї не за горами. Вот когда мы говорим о том, что есть какие-то противоречия среди европейских стран, мы знаем, что Польша нам активно помогает, причем не просто морально, но и вот сегодня сообщили Дуда, премьер-министр Анджей Дуда сообщил, что 240 танков было поставлено в Украине. Мы знаем о поддержке стран Балтии, мы знаем о прямой поддержке Британии и США, знаем, что Франция с Германией нам помогают, но при этом хотят сохранить лицо Путину. Есть страны, которые категорически нас не хотят поддерживать. Нет ли в этом опасности для самой Европы, для единства Европы? Может ли вот политика Путина такая коррумпировать, да, европейских чиновников там, какими-то благами, должностями, там, газом, привести, собственно, к кризису европейского, такого общемирового сожительства, скажем так? Ну, власне, от перша зустріч в Рамштайні, пригадуєте, коли вона була, так? Це була безпрецедентна участь 42 представників міністрів оборони різних країн, в тому числі країн Європейського Союзу. І це був такий знак великої єдності. Ось це я тоді навіть це коментував, як от стався такий свого перелом. Європа не боїться Путіна, не боїться Росії. Розуміє прекрасно, якщо російську армію не розбити на нашій території і не звільнити тимчасово окуповані території, то, очевидно, плани Путіна будуть тільки розширюватись. Чи з Путіним, чи після Путіна ці плани загарбницькі можуть поширитись далі і на Європу, і чомусь європейці не всі це розуміють. І живуть ось тим таким, знаєте, сентиментом, що можна домовитись, так, що можна зателефонувати Путіну і домовитися чим швидше про мирні переговори. Але вони нічого нам не дадуть. Тому існує все-таки політичний клас в Європі, який годувався роками корумпованими грошима Російської Федерації. Очевидно, цей сентимент симпатії залишився далі до Кремля. І це видно з звичайного моніторингу політичних ток-шоу, які тривають в різних країнах, у Франції, в Італії, в Німеччині. Тобто там обговорюють багато Україну. І в цьому плані є розуміння того, що не всі готові, скажімо, жорстко відповідати Путіну. Тобто війна далеко від них, а давайте якось, можливо, все-таки війну завершимо, зафіксуємо позиції, які є, і щоб війни взагалі не було. Тобто це таке поверхневе сприйняття, нерозуміння глибини і суті конфлікту, глибини і суті війни, що це війна не за умовно звільнення Донбасу, а це абсолютно загарбницька війна, тому що Путін живе тільки в одній парадигмі, в нього один світогляд. Імперія живе тільки тоді, коли вона розширює свої території. Ось це те, що знають в Кремлі, але не розуміють в Європі. І тому є такі от дуже часто спроби знайти шанс дати Путіну зберегти обличчя. Тобто вони не розуміють, що даючи сигнал Путіну зберегти обличчя, він тільки буде збільшувати свій апетит. Ну, кстати, это Путин прямо сегодня подтвердил. Он выступал перед какой-то молодежью
и говорил, что есть два типа стран. Это страны с суверенитетом и страны-колонии, которые кому-то подчинены, других больше не существует. Вот якобы сейчас Россия возвращает свой суверенитет и сравнивал себя с Петром Первым, который, оказывается, со шведами не воевал, а возвращал исконно русские территории там в районе Петербурга и Нарвы. И нам сейчас это тоже приходится делать, сказал Путин, подтверждая ваш тезис, что империя живут территориями. Но вот там он одну забавную вещь сказал, конечно, сейчас будет вырвано из контекста. Он заявил, что в России через 10 лет будет жить лучше. Ну вот, наверное, тут, конечно, и можно немного согласиться, понимая, что через 10 лет его уже точно не будет, и, может быть, будет другая Россия. Или не будет. У нас, правда, остается буквально 2 минути, давайте коротко об этом. Диктатори завжди малюють майбутнє в гарних тонах. Так, тобто вони завжди малюють майбутнє таким от зараз складно, але ми оці наші страждання, які ми маємо, які ми переносимо, це заради наших майбутніх поколінь. Якщо для нас, от для українців, зрозуміло одне, що ми не повинні допустити, щоб армія перейшла, щоб війна перейшла у спадок нашим майбутнім поколінням. Тобто, це я навіть тут я цитую свого товариша Юрія Кучевенка, який на фронті перебуває зараз, і він, власне, в себе в Фейсбуці це написав. Бо він бачить, скажімо, солдатів 19-20 років, то 10 років тому вони були 10-літніми ще, коли почалася фактично війна на Донбасі. Тобто ми не маємо права допустити, щоб наші діти отримали війну у спадок. Тобто потрібно раз і назавжди завершити ці присмирити ці імперські амбіції Путіна. Очевидно, і також ще один цікавий момент, те, що я помітив, країни, які не мають чим пишатися сьогодні, здобутками сьогодні, вони повертаються до минулого, вони повертаються до риторики, до слів минулого, до історичних фактів, тим самим живлячи сьогоднішній цей міф живучості Росії, начебто, так. Тому я думаю, він не просто так згадує Петра І, він може згадати ще й Сталіна, і думаю, неодноразово він Сталіна згадував як жорстку руку, так, яка призвела до перемог в Другій світовій війні. Це дуже часто лунало з уст Путіна. Це є абсолютна технологія, яка покликана для того, щоб наситити спраглих людей, росіян, минулим, адже немає що показати в сьогоднішньому часі. К сожалению, нет будущего, да. І не буде. Той, хто оглядається через плече, не має майбутнього. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру. Тарас Семенюк, международный обозреватель, эксперт масс-медийных коммуникаций, был с нами на связи. Мы сейчас прервемся на выпуск новостей из Омана и снова продолжим наш эфир. Не переключайте.